Поглиблення відносин, всеохопне партнерство та стратегічна взаємодія. Такими хитро-мудрими словами закінчився другий день візиту китайського лідера Сі із Володимиром Путіним. Підписали два договори, зокрема, збільшуватимуть торгівлю між країнами. Що криється за цими деклараціями і про що насправді могли домовитися китайські та російські керманичі? Про це поговоримо із Михайлом Прудником, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Отже, Михайло, то що ж можуть означати красномовні заяви про поглиблення відносин? Ну, відносини збирається поглиблювати до 2030 року, і передусім Росія збільшує експорт енергоносіїв, нафти і природного газу до Китаю. Але якщо раніше вона експортувала ці об'єми до Європи і фактично ставила Європу на енергетичну голку і могла шантажувати та впливати на політику, то тепер ситуація кардинально міняється. Адже енергоресурси доводиться продавати Китаю за безцін або з великими скидками. І саме тому зараз Китай буде диктувати умови Москві і диктувати ціну, за якою зможе купувати ці енергоресурси. Далі, скоріш за все, Росія просто благає Китай ділитися технологіям. Адже не лише ті, які потрапили під санкції, а й взагалі будь-які технології, які потребує Москва. Тому що зараз дуже багато компаній вивели свій бізнес із Росії і не хочуть співпрацювати із агресором. І Росія потребує допомоги практично у всіх сферах. Ну і саме це, як обійти санкції, як отримувати товари під подвійного призначення та й взагалі будь-які товари, Путін благав у Сі Цзіньпіня. Утім, зрозуміло, що на спільній прес-конференції переважно для внутрішнього споживача господар Кремля розказував про тісне співробітництво, про покращення. Ну і, власне, те, що Росії потрібні живі гроші, Путін заявив, що тепер однією з найголовніших міжнародних валют буде юань, китайський юань, і запропонував розраховуватися і рублями, і юанями, тому що це, буцімто, найтвердіші валюти нині світу. За повідомленням західних мас-медіа, Путін міг просити у Китаю летальне озброєння для продовження війни в Україні. До чого схиляється Пекін на даному етапі у відповідь на такий запит? Справді, є така інформація, що Путін намагається затягнути Пекін у війну і намагається отримати летальне озброєння. Однак, як із офіційних джерел, Пекін поки що на це не пристає. Ну і на прес-конференції Сі Цзіньпінь обмовився невеликою фразою про війну в Україні. Сказав, що ми за мир і дружбу і хочемо, щоб все вирішувалося дипломатичним шляхом. І більше нічого. Хоча упродовж двох днів говорили про так званий мирний план, який пропонує Китай. Але по позицію щодо літальної зброї, ймовірно, в останні дні Сі Цзіньпіню довелося таки змінити, тому що за цим пильно стежать, як і в Білому домі, і Ентоні Блінкен застеріг, щоб Китай не робив цього, адже може потрапити під санкції. Ну і сьогодні у Брюсселі генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг презентував річний звіт і також сказав, що пильно стежать за Китаєм і, ймовірно, такі пропозиції від Москви могли бути, але поки що фактів на підтвердження цього немає і дуже сподіваються, що вони і не з'являться. Давайте його послухаємо. Ми не бачили жодних доказів того, що Китай постачає летальну зброю Росії. Але ми бачили деякі ознаки того, що такий запит із боку Росії був, і що це питання розглядає в Пекіні тамтешня влада. Пекін і Москва дедалі більше зближуються у військовій сфері. Спільне навчання, спільне патрулювання у морі і у повітрі, в економічній галузі, а також у політичній і дипломатичних сферах. Отже, зустріч у Москві є частиною тієї тенденції, в якій Китай і Росія працюють тісніше і будують дедалі міцніше партнерство. Але ніхто Китаю не забороняє продавати Росії товари подвійного призначення, товари супутні для створення зброї і військового обладнання, ділитися тими самими технологіями, але зроблені на китайський манер. Тому ця от співпраця Москви і Пекіну, за нею будуть стежити як і в Вашингтоні, так і в Брюсселі.
Дякую, Михайло, за роз'яснення. Михайло Прудник, міжнародний оглядач П'ятого каналу, який уважно відстежив всі міжнародні події. Ну, а нині візит китайського керманича до Москви. От такі підсумки другого дня, попереду ще третій. Оксан Лісовий – тепер міністр освіти і науки України. За це проголосували понад 300 депутатів, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він додав, що Верховна Рада призначила віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайла Федорова. А Олександр Камишин обійняв посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Нагадаю, напередодні Верховна Рада відправила у відставку з посади міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Наприкінці минулого тижня прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що на цій посаді Шкарлета замінить Оксан Лісовий. Він майже 20 років очолює Малу академію наук. Із початком повномасштабного вторгнення новий рядовець пішов на фронт добровольцем до 95-ї десантно-штурмової бригади. Вартість світла для населення може зрости удвічі. В уряді заговорили про зміну тарифу. Рішення, яке до Великої війни для політиків могло стати політичним самогубством. Ну, а тепер такий крок необхідний. Дешевий струм для населення занадто дорого обходиться країні. Торік, аби покрити збитки, держава витратила понад 100 мільярдів гривень. Наскільки подорожчає електроенергія, урядовці мають сказати у квітні. Натомість є інші цифри. Цього року зросте в ціні і водопостачання. Утім, не так стрімко. Усі цифри рахував Сергій Барбу. Цифри у платіжках зміняться. Цього не уникнути. В уряді визнали, після опалювального сезону тарифи на комуналку зростуть. Вразливі верстви населення не можуть постраждати, тому ми будемо це робити надзвичайно збалансовано, надзвичайно виважено. Тариф на водопостачання збільшиться. Рішення ще остаточно не ухвалили. Але Нацкомісія, що регулює ринок компослуг, уже оприлюднила цифри. Тарифи пропонують підвищити в два етапи: спочатку з 1 квітня, а потім уже влітку з 1 липня. У середньому по Україні вода подорожчає на чверть. А потрібно зрозуміти, що собівартість послуг водоканалів залежить від кількості абонентів. Мінімальна, яка покриває повністю всі видатки водоканалів, це складає близько 100 тисяч абонентів, які повинні бути в водоканалі. У нас є величезна кількість водоканалів, яких там 20, 30, 40 тисяч. І в цій ситуації вони є збитковими. Вони змушені піднімати тарифи там до на 20, 30, на 40%. Причин для підвищення кілька, говорять в уряді. У ціні додала електроенергія, подорожчало пальне і реагенти. Урядовці порахували, платіжка за воду для української родини в середньому зросте на 60 гривень. Але це не єдина комунальна послуга, за яку доведеться платити більше. З 2017 року країна не змінювала вартість світла для населення. Схоже, в уряді таки наважилися на цей крок. Ці тарифи діють у нас вже 5 років. Так, це перше, вони не змінювались. З чого складається гривня 68? Гривня 68 мінус податок на додану вартість, мінус тариф на розподіл, мінус тариф на передачу. І в гривні 68 до умов сьогоднішнього часу вартість електричної енергії, яку ми з вами сплачуємо як побутові споживачі, складає мінус 15 копійок. А платять усе одно всі українці, бо величезну грошову діру латають із бюджету. За минулий рік Енергоатом, Укргідроенерго, Нафтогаз на так званий покладений соціальний обов'язок, тобто на компенсацію з цієї різнички між ринковою вартістю і вартістю для людей, сплатили 107 мільярдів гривень. Дозволити витрачати такі величезні суми і надалі країна не може. Скільки коштуватиме кіловат світла, уряд обіцяє оприлюднити наприкінці квітня. Орієнтуватися можна, хіба що на собівартість струму. 3,50 за кіловат – це без вартості передачі та без вартості розподілу. Так, це собівартість. Отримати міжнародну допомогу ще й на те, аби стримувати тарифи, Україна не може. Бо ж, наприклад, інші європейські країни ціну струму торік змінили, причому дуже суттєво. Фактично всі європейські країни підняли от протягом минулого, за 2022 рік, таке зростання відбулося в 5-7 разів. Я боюся, що вийде, що підняти треба в 2-3 рази. Тут буде вирішувати економіка, тому що можна один сезон пропетляти, але ціна вже надто висока.
Тому, ну, на жаль, я думаю, що не уникнути. І урядовці, і Офіс президента зараз мудрують над цифрами. Серед варіантів – підвищити тарифи на світло для населення до ринкових. Водночас повністю монетизувати субсидії, тобто видавати їх грошима на руки. Сергій Барбу, 5 канал.